На Чернігівщині зафіксували новий штам коронавірусу Дельта. Про це на своїй Фейсбук-сторінці написав голова Чернігівської облдержадміністрації В'ячеслав Чаус. Він зазначив, що в області виявили десятьох інфікованих Дельтою. Інформацію про це підтвердили у центрі громадського здоров'я. План дій обговорено та відпрацьовано під час обласної комісії ТЕП та АНС. Наразі ситуація під контролем. Однак це чергове нагадування про те, що розслаблятися зарано. Дуже зарано. Щоправда, зі скількох зразків отримали такий результат, ані в облдержадміністрації, ані у центрі громадського здоров'я не уточнюють. Нагадаємо, днями штам Дельта виявили у 25 жителів Вінничини. І здавалося б, Кількість інфікованих не така вже й велика, і ситуація під контролем. Однак, голова Вінницької облдержадміністрації роз'яснив, що 25 випадків заражень підтвердили із 30 перевірених зразків. А тому ситуація із Дельта штамом куди критичніша ніж здавалося, і можна лише здогадувати, скільки насправді людей уже вразив цей штам вірусу.